Вітаю усіх, хто нас дивиться. Скільки шкіл має діяти в об'єднаних територіальних громадах Тернопільщини? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у двох студіях гості, експерти. У цій студії пані Оля Хома, начальник управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації. Починаю представляти із жінки, шановні чоловіки. А поряд мене Григорій Монастирський, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Біля пані Олі Хоми праворуч пан Володимир Плетюк, голова Шумської міської об'єднаної територіальної громади. А в іншій студії у нас пан Олег Валов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Він займається питаннями якраз громад в обласній державній адміністрації, відповідає за цей напрямок. І також у нас Любомир Фесик в гостях, голова Залозецької об'єднаної територіальної громади. Вітаю усіх! Отже, наша тема і перше питання, це якраз і буде з нашої теми. Тобто, скільки шкіл має діяти в об'єднаних територіальних громадах? Шановні голови громад, це питання одразу вам ставлю, щоб чути вашу думку. Будь ласка. Ми завжди обговорювали це питання. Добрий вечір, шановна громада, шановна студія. Ми обговорювали це питання, дійсно, стільки-стільки дозволено міським бюджетом. Тому що місцевий бюджет зараз, фінансування цієї галузі, в основному це за рахунок місцевого бюджету. Тобто фінансування, скажімо… Є освітня субвенція, яка… Цієї матеріальної частини… Матеріальної частини, так. Тому стільки дозволено місцевим бюджетом, стільки повинно бути навчальних закладів. Скільки дозволено місцевим бюджетом? Зараз записуємо, і щоб глядачі теж чітко собі. Бо це важливо, щоб ми знали, бо це дуже важлива тема дискусії. І на це дуже багато йде видатків. З іншого боку, ми повинні говорити про те, Про кількість видатків по нашій громаді ми можемо завжди конкретно розказати, але я думаю, що це якраз зараз не тема. Це тема буде щодо освіти, то будемо далі говорити. А пане Любомире? Повністю підтримати свого колегу Шумська і також сказати, що це залежить від того фінансування, яке ми направляємо на нашу освітню галузь. Але одночасно хотів би наголосити на одній такій тезі, що суть об'єднання нашої громади, як, мабуть, і інших, зберегти село, зберегти повноцінне наше молоде підростаюче покоління і дати йому хорошу, правильну сьогоднішню освіту. Тому говорити про кількість я би хотів зберегти в кожному населеному пункті школу, така, яка вона є. Це на тому етапі вашого питання, яке ви задали поки що. Дякую, пане Григорію. От ви як науковець скажіть. Насамперед хочу сказати, що це питання спільне для всіх країн, незалежно від того, на якому етапі розвитку вони знаходяться. Чому? Тому що не можна все зводити до фінансових питань. Питання утримання шкіл – це питання, з одного боку, забезпечення вартості утримання, з іншого боку, забезпечення якості утримання. Тобто ми постійно повинні балансувати для того, щоб, незалежно від того, де дитина живе, чи на невеличкому хуторі, чи в великому селі, чи в місті, вона могла отримати стандарт освіти, який би дав змогу їй соціалізуватися в суспільстві. Тобто стати повноцінним громадянином держави і конкурувати на ринку. Дякую, пані Олю. Дозвольте сказати, що не все ми вимірюємо в грошах. В якості освіти ми повинні вимірювати. Якщо на сьогоднішній час йде питання тільки фінансування, і коли в нас один учень в певних школах може вартувати до 30 і більше тисяч гривень, я думаю, що кожен голова чи об'єднаної територіальної громади, чи це району, повинен задуматися над тим, що школа, крім знань, і крім кількості шкіл, наші діти повинні мати високоякісні кабінети, де вони можуть здобувати ті знання, які в подальшому їм потрібні будуть. Ви назвали велику суму – 30 тисяч гривень. Це в рік, так? Так. На одну дитину. А скільки в середньому, якщо брати… Держава, якщо ми беремо освітню субвенцію на одного учня на сьогоднішній час, держава виділяє 9 600 гривень. Тобто це в два рази більше. Так. Тепер в мене наступне запитання. Ці 30 тисяч, наскільки я розумію, не пов'язані з якістю освіти? Ні. А це пов'язано з тим, що дітей просто мало? Так.
Це малокомплектні навчальні заклади, де навчається мала кількість дітей. Але я не можу похвалитися тим, що малокомплектні навчальні заклади дають кращі знання, ніж загальноосвітні заклади, де є велика кількість учнів. Дякую. Наразі, пане Олеже, от ви, які курує цю справу з громадами, і видатки на освіту – це дуже важливі видатки, і це дуже чутлива сфера, водночас освіта – це дуже консервативна сфера. І ми пам'ятаємо, що завжди були щодо цього дискусії з ще до створення громад, з сільськими головами, з людьми в селах. Ну, я завжди постійно говорю, що є питання фінансування і є питання якості. Не завжди фінансування підтверджує якість. От як каже Оля Зіновіївна, що є в нас видатки на сільську школу умовно на кожного учня 30 тисяч гривень, а на міського учня приблизно там 4-6 тисяч гривень. Так, незалежно в якому місті, незалежно в якому там районному центрі чи там обласному центрі. І якість освіти, вся біда в тому, що де більше коштів витрачається на навчання тої дитини, не завжди відповідає якості. Чи у більшості випадків навпаки? Там, де менше витрачається, через те, що якість вища. Бо ми говоримо, більше учнів зазвичай в районних центрах, в якихось базових школах, де є зазвичай менш-більш багато дітей. Наприклад, знаю, в Залошцях там багато дітей вчиться. Хоча це не опорна школа нинішнім терміном, але базова на цій території. І там з багатьох сіл діти навчаються. І міські школи в Тернополі, звичайно, кількість дітей набагато вища і менше витрачається коштів. Але я би хотів, наприклад, з питання якості освіти. Так? Любий батько, люба мати хоче, щоб їхня дитина отримала якісну освіту. Давайте візьмемо просто практичний приклад. Є в нас школа елементарно сільська. В ній навчається там, умовно, 20-30 дітей. Загальна кількість дітей, так? 20-30 дітей. Якщо розбити по класам 10-річки, це приблизно там навіть 9-річки, це получиться приблизно 2-3 дитини в одному класі. Так? Скажіть, якщо, наприклад, у нас в одному класі є троє дітей, скажімо так, які менш відстаюча в них якість освіти, так? Так вони на тому рівні вчаться. Коли є загальна кількість дітей 20 чи 15, де є кращі діти, які мають можливість, є конкуренція, і діти з меншою якістю навчання, наприклад, там, чи з меншим потенціалом, вони тягнуться до того кращого потенціалу. І коли є конкуренція між дітьми, то звісно, що якість освіти набагато більше витягується. Якщо конкуренція є в великій школі, є і між вчителями. Правильно. І от завжди конкуренція, вона дає якість. Це питання ринкової економіки. Конкуренція – це якість. Якщо сьогодні беремо маленькі школи, які можуть зробити, наприклад, приймати участь у спортивних змаганнях там по футболу. Якщо школа має 20 дітей, загальна кількість, вони не можуть прийняти фізично не можуть прийняти участь у цих олімпіадах, тому що в них зі всіма з вчителем фізкультури, з вчителем трудового навчання, зі сторожем і котельщиком, і зі всіма дітьми, вони навіть футбольної команди не можуть набрати, і вони не приймають участь в тих змаганнях. І вже школа має менше можливостей приймати десь загальних якихось там районних. Має менше можливості дати можливість реалізуватися дітям не в межах тільки свого села, але й за межами області. Так. Якщо взяти наприклад, за кордоном, це вже давно всі зрозуміли. Має бути нормально укомплектована школа, яка вона має відповідну кількість дітей, де є між собою конкуренція, це перше. Друге, це є фінансова забезпеченість. Третє, це взагалі рівень навчання, який підтягує їх в напрямку тому, що потрібно для дітей. І всюди ми бачимо, в Європі, в Америці, в всіх розвинутих країнах зменшення є навчання, наприклад, там в менших школах, так? І діти звозяться там в більшу школу, але ці школи не закриваються. Там створюються, наприклад, дитячі садочки, чи школи першого ступеня, чи, можливо, якісь творчі школи творчості, там, музичні школи і так далі. Тобто не стоїть сьогодні питання закрити, стоїть питання правильно і ефективно використовувати кошти, які є, і ресурси для надання якісних послуг. Дякую. Я попрошу наших режисерів зв'язатися із паном Даріушем Павліщі. Це від гміни Громадка в Польщі. І ми з ним теж поспілкуємося, власне, на цю тему. Також хочу проанонсувати, що ми домовлялися про те, що зв'яжемося телефоном з паном Данилом Бугаєм. Він голова Золотниківської сільської
об'єднаної територіальної громади. Правда, поки що з ним немає зв'язку. Сподіваємося, він відгукнеться, бо він десь був у дорозі. Шановні глядачі, якщо ви нас зараз уважно слухаєте і маєте можливість телефонувати до нас, ви теж можете висловлювати свою думку, зокрема, якщо ви десь якраз з нинішніх громад утворених, свою думку щодо того, скільки шкіл має бути у ваших громадах. Бо ви будете це рішення все одно приймати разом зі своїми головами. А ми сьогодні обговорюємо це для того, щоб дати підказку, як правильно рухатися. Отож, ми маємо школи, де витрачаються кошти, скажімо, раціонально, бо коли йдеться про те, що 8-9 тисяч в середньому на одного учня, і 30 тисяч – це не зовсім раціонально. І ми схиляємося до того, наскільки я розумію, аналіз цей проведений, оскільки просто тема така дуже чутлива, і схиляємося до того, що там, де витрачається більше коштів, якраз якість ще й гірша. Що є насправді дуже великим парадоксом. Бо кожен може себе запитати, якщо він йде, щось купує і дорожче, ніж в іншому магазині, а ще за гіршу якість, то навіщо йому це здалося? Освіта – це послуга. Так. Освіта – це послуга. І якщо ми цю послугу неякісно надаємо дітям з малку, то ми не можемо очікувати, що вони будуть мати можливість конкурувати, скажімо, при вступі до університету. Тому що ми не надали неякісну послугу. Це на даний час так і є. І цього не потрібно відкидати. Ну, про це треба просто відверто говорити. Ви зрозумієте один момент, що фінансування навчальних закладів у районах і в ОТГ йде з загального котла. Якщо ми маємо місто Тернопіль, кожен школа має свій бюджет окремий. І педагоги навчальних закладів тої об'єднаної громади, не знаючи практично, скільки вартує учень у їхній школі і скільки вартує в сусідньому селі учень. Власне, бухгалтерія при об'єднаній територіальній громаді роз'єднує кошти, і всі вчителі отримують заробітну плату. Прекрасно розуміючи, що освітня субвенція тільки цього року є для того, щоб оплачувати заробітну плату педагогічним працівникам і нарахування до заробітної плати. Раніше, минулий рік, якою користувалися освітньою субвенцією, її можна було використовувати не тільки на енергоносії, заробітну плату іншим працівникам, а і коли залишалися кошти на капітальні чи будь-які інші видатки. Тобто ви розумієте, коли є достатня кількість грошей, ми її могли використовувати на інші цілі. Зараз позиція голів мене, в принципі, трішки дивує. Так, вони знають свій бюджет, вони знають своє надходження їхньої об'єднаної територіальної громади. І вислів, що не буде школи, не буде села, перепрошую, це застарілий вислів. Бо якщо я спілкувалася зі своїм дідусем, моєму дідусеві вже поза 90 років, він ходив 12 кілометрів до школи. І ніхто про це не говорив. На даний час ми маємо можливість закупівлі автобусів. Минулого року Тернопільська область закупила 42 автобуси. Можливість довозу є. І якщо батьки будуть враховувати якість освіти і можливість цього надання, то ми будемо мати дійсно хороші результати, і наші діти будуть мати можливість навчання. Ні. Давайте, я чую телефонний дзвінок, але я хотів би... Так, якщо в нас є на зв'язку вже пан Даріуш, чи у нас є телефонний дзвінок? Є вже... Є пан Даріуш? Доброго вечора. Так, добрий питаю. Вечір. Ми не чуємо пана Даріуша, якщо можна з звукорежисерію попрацювати. Бо звуку ми не чуємо. Пане Даріушу, можливо, ви нас чуєте, але ми вас не чуємо, тому... Поки там будуть ще звукорежисери налаштовувати нам звук, ми поговоримо в студії, а ви будьте на зв'язку, і зараз ми з вами будемо говорити, будь ласка. Я би хотів, так сказати, апелювати пані Олі Зиновіни. Знаєте, дійсно, знаєте, зараз створені нові умови, створені нові громади, і, в принципі, ми живемо всі в нових умовах. Ми минулого року створювали громади, ми пройшли якийсь великий шлях,
Тобто ми дійсно це все було нове. І для нас багатьох питань, в тому числі в галузі освіти. Я так само думаю, і освіті треба також подивитися на ці питання по-новому і подивитися по тому, що зараз є створено. Ми також дійсно, кожен голова громади, не треба говорити, що вони дійсно такі, що вони не розуміють, що для них є зараз. Але я думаю, кожен голова громади бачить по бюджету зараз, що зараз є створено, і бачить, є ті проблеми, які є. Ми не кажемо, що голови не розуміють. Я думаю, однозначно розуміють. Тим більше з бюджетом 2017 року вони не стільки то, що зрозуміли, їм просто заставили зрозуміти. І заставили зрозуміти дуже багато питань, які є. Але якби цього питання не було, що вони самі мають фінансувати матеріальну частину, напевне би не зрозуміли, бо це ж, так би мовити, не їхні гроші. Так. Не ваші гроші. Але знаєте, але давайте подивимося, що також є дуже багато таких нюансів і питань. Тобто є малі громади, тобто які мають 5 чи шкіл, спроможні, неспроможні. В принципі, це є дійсно передбачено перспективним планом, це трошки більше питання до обласної ради і інших питань, які як приймалися ці громади. І є питання на Шумської громади, кажу, наприклад, Шумської громади. В Шумській громаді зараз, ну, так склалося, Шумський район ніколи не був такий сильно розвинути економічно, але це інфраструктурно, але в принципі в нього зараз на території має громади, є 18 сільських рад було, зараз і знаходиться 25 навчальних закладів шкіл. НВК, а скільки населення? Населення 22 тисячі населення. Я тобто, 22 тисячі і 25 шкіл? І 25 шкіл. НВК, і початкових, і всі шкіл. Речі, ми прекрасно розуміємо, що на таку кількість населення є цілий Тернопіль має 25 шкіл на 200 тисяч населення. І ми Шумськ маємо 30. Я кажу орієнтовно. Так само і ми маємо 25 шкіл на таку кількість населення. Ми прекрасно це все розуміємо. Та склалося історично. На рахунок питання закриття шкіл чи ще якісь питання, ми, звичайно, ми не говоримо про закриття шкіл, бо тому що я і перед виборами це говорив. Не питання, що я такий популіст чи не популіст, я це питання говорив. Але Ви обіцяли не закривати шкіл? Не також, щоб не закривати шкіл. Ми розуміємо, що навіть законом заборонено закривати ці школи. Питання оптимізовувати, це кажуть, що закриття, це також це зовсім не те. Тому що ми прекрасно розуміємо, де можна зекономити. Але ми розуміємо, що, наприклад, цього року, коли прийнятий бюджет, ми розуміємо, що на Шумську громаду цих видатків додалося 17 мільйонів гривень на 10-5 мільйонів за фонд загального фонду бюджету. І ми розуміємо, це є новий бюджет, додався. Тобто ви 17 мільйонів видатків на утримання цих нових фінансових навантажень в 17-му році нам дали. 25 шкіл, це додатково. Енергоносії і заробітна плата непедагогічних працівників. Інших педагогічних працівників так. Ми говоримо. Так, показують мені, що є телефонний дзвінок, чи пан Дар'юш на зв'язку, не знаю. Хто саме? Пан Дар'юш на зв'язку. Ще раз вам добрий вечір. Добрий вечір, вітаю. Але ми знову не чуємо. Пане Дар'юш, будь ласка. Вітаю. Так, чуємо. Чуємо. У мене таке запитання, якщо ви чули, про що ми говоримо, то в мене запитання таке. Як у вас в Польщі, коли створювали громади, вирішували, скільки має бути шкіл? Якими принципами керувалися? Тільки фінансовими, чи тільки питаннями якості освіти? Чи тим і тим, в яких пропорціях? Бо ми зараз шукаємо вирішення в Україні. Як були створені громади в Польщі, то передовсім не думали про економію, ані про інші річі, але школи були в кожним селі. Пізніше по трансформації в 89-му році більше прив'язували ваги до того, щоб дитина добрі була вчена і щоб якість навчання була як найкраща. І саме батьки звертали увагу, що волять вчитися в тій школі, котра вчить добре, де є добра база і всі вчителі добрі приготовані. Дякую. Тобто акцент все ж таки був зроблений на якість освіти. Пане Дар'юш, будьте на зв'язку, ми будемо постійно до вас звертатися про те, що ви нам розповіли про досвід Польщі в цих питаннях.
Тобто акцент був зроблений, будь ласка, пане. Ну, я як професор вищої школи хочу сказати, що, по-перше, застосування сучасних форм проведення занять, тренінгів, ділових ігор вимагає певної кількості дітей. Не можна їх провести з трьома дітьми, має бути хоча б 10-15 дітей мінімум. Друге, читаючи цього року на першому курсі теорії організації для 180 чоловік напрямку менеджмент, я побачив, що ті діти, які навчалися в великих школах, вони є більш амбітні, вони є креативні, вони мають свою думку. А ті діти, які прийшли з малокомплектних шкіл, вони дещо знічені, замкнуті, вони шукають своє місце, і вони вже втрачають себе у тій боротьбі за своє місце під сонцем. Хоча нібито здавалося, коли мало дітей в класі, їм мало приділяти більше уваги, але все зводиться до того, що діти просто вони не соціалізовані в своєму середовищі, вже не кажуть. Чи про середовище доросле, чи інші напрямки інститутів. Будь ласка, пане Олеже. Є просто одне таке, скажімо так, аксіома. Якщо ми зрозуміємо, особливо голови територіальних громад і всі, хто проживають на тій території, зрозуміють, і, в принципі, все населення нашої України зрозуміє, що школи зроблені для дітей першим ділом, а не для працевлаштування вчителів, технічних працівників і так далі. Тоді ми зрозуміємо концепцію, що якість освіти – це перш за все, і слідуючим кроком це буде покращення якості освіти. Но якщо ми будемо відштовхуватися від того, що ми сьогодні в селі забираємо школу і забираємо, тобто від вчителів зарплати, і вмирає село, і те, які зараз популісти, які кричають, так? Ну, логічно дивимося, є школа, є 20 дітей, є 46 там людей обслуговуючого персоналу, так умовно, всіх разом, зі всіма вчителями, школою, тим далі. Яку якість освіти ми можемо подати тим дітям, тим 20 дітям? Дітям? Та ніякої. Тому, якщо ми сьогодні поставимо перш за все, що школа для дітей, а все решта далі, тоді ми будемо мати і економіку, і якість освіти. Гаразд. Запитання таке, а скільки таких шкіл на Тернопільщині, де витрати значно перевищують середньостатистичний показник? Знаєте, якщо візьмемо всю Тернопільську область, то один учень в середньому вартує 12 900 гривень по всій Тернопільській області. Тобто ми прекрасно розуміємо, що освітньої субвенції, яка на даний час виділяється на одного учня, не є достатньою навіть для тих шкіл, де є велика кількість дітей. Через те, що ми маємо навчальні заклади, які тягнуть за собою ось цю 30. На сьогоднішній час найбільше вартість одного учня, це якщо ми будемо спілкуватися з головою об'єднаної територіальної громади Золотників, на території цієї об'єднаної територіальної громади ми маємо 3 школи до 25 учнів. Тобто, якщо ви зрозумієте, на даний час... Там всього 3 школи чи скільки? Ні, там є 5 шкіл. 5 шкіл. 5 шкіл, з яких 3 школи, це є до 25 учнів, які не фінансуються з освітньої субвенції, а фінансуються з місцевого бюджету, навіть педагогічні працівники. Тобто вони вирішили їх утримувати? Так, вони вирішили їх утримувати. 5 шкіл, пане Олеже, якщо можете по пам'яті сказати, скільки там населення? Золотоківська громада, якщо я не помиляюсь, там більше 10 тисяч населення. 11 тисяч населення. 11 тисяч населення і 5 шкіл. Попрошу режисерів зараз зв'язатися з паном Дар'юшем, якщо він є, просто його вімкнути нам. Запитання до пана Дар'юша. Пане Дар'юшу, скажіть, будь ласка, а вас враховували от кількість дітей? Бо ви сказали, що основний акцент – це якість освіти. Але кількість населених пунктів і кількість навчальних закладів. От, наприклад, в нас є 22 тисячі. Тобто, ну, грубо кажучи, майже... Так. Тобто, пан Володимир, який є головою територіальної громади, там 22 тисячі людей проживає, і він має 25 навчальних закладів. Є в нас Золотниківська громада, де усього-навсього 11 тисяч і 5 навчальних закладів. От у вас таке збереглося, чи ви все ж таки враховували, яка кількість людей і яка кількість навчальних закладів? Моя громада має 5 тисяч людей, маємо 3 школи, в одній школі маємо 395 дітей,
в другій школі маємо 34 діти, і в третій школі маємо 37 дітей, і маємо ще садочок, в котрому маємо 74 діти. Будżet на ці школи і свій садочок то є 38 мільйонів 411 тисяч 376 гривень, де будżet гміни ціло і громади є 226 мільйонів 780 тисяч. На одного учня в тій великій школі припадає 68 тисяч 87 гривень, а в тій маленькій школі 102 тисячі 084 гривні. І dlatego думаю, що в тій великій школі діточки дуже ліпше ся вчат, мають дуже ліпшу базу і можуть спокійно всі предмети з дітьми з інших сел, маємо 11 сел, вчити ся. Але ми зробили іще інакше. В тих маленьких школах ми зробили навчання 0-3. Щоб діточки маленькі не ходили з великими діточками, а вже 4-6 гімназій були в одній школі. Так що в двох школах маємо навчання 0-3, а в тій великій школі маємо 0-9. Дуже вам дякую. От тепер мені цікаво, от, щоб всі відкоментували. Шановні глядачі, якщо ви нас бачите, то теж, будь ласка, висловлюйтесь з цієї теми і відкоментувати теж можете це питання. Я б хотів покоментувати це питання, бо тому що дійсно, знаєте, от зараз робиться акцент, тому я зараз представник об'єднаної громади, Олег Валов. Пан Любомир теж представник об'єднаної громади. І багато представників нас дивиться. І зараз так, і багато представників дивиться, і якраз дивиться на об'єднані громади. Дійсно, в нас є нове бачення на ці всі речі. І тому ми дійсно хочемо шукати і бачимо ці нові позитивні тенденції, як пан Тадеуш говорить. І ми так само спілкуємося з польськими друзями. В нас є також побратим, міста побратими також розказують. У нас є спільна наша побратимська гміна Мчанові, яка має також 15 тисяч населення, ми 21 тисячу, яка має місто 5 тисяч населення саме Мчанові. І ми маємо 5 тисяч, тобто має спорідну таку, приблизно таку спорідну гміну. І пан, який там очолює, пан Курик, він говорить про те, що він має тільки 5 шкіл. Він так само говорить, він нам розказує про ці речі, як він це робив. І ми розуміємо, що ми до того йдемо, але не треба акцентувати. Тобто, приблизно... Ми розуміємо, що є практика, ми розуміємо, до чогось треба йти. Але ми ніколи не кажемо, що ми дійдемо до 5 шкіл. Ми маємо дійти до якоїсь дійсно якості, а не до кількості і не до фінансів. Ми зараз дійсно з першої секунди цієї передачі ми зациклилися на грошах. Чесно кажучи, я по грошах можу зараз... Ні, ми два акценти. Попрошу не перекручувати трішечки. Ми говорили якість освіти і витрати. Тому що не можна, пане Володимире, я за першою освітою педагог. І я знаю, що не можна за копійки дати хорошу освіту. Я маю технічну освіту, але я бачу... І водночас, коли з іншого боку витрачаються великі кошти, а якісної освіти немає, тому виникає питання, а як ми тоді розпоряджаємося зараз коштами, які даються для громад? Я думаю, що також практика показує, що ми, в принципі, мудро розпоряджалися грошами попередній рік, і ми мусимо так зробити, що ми за допомогою, звичайно, спеціалістів, які знають ці галузі, які можуть допомогти приїхати на місце і десь щось порекомендувати, але ми також знаємо, як це розпорядиться. Крім того, я, знаєте, дійсно хотів би, щоб було так, як я свій час бачив у 2010 році, ну, я мав таку можливість у 2010 році бути в делегації по програмі Open World, був в Америці, в штаті Техас, і там був такий освітній округ і місто Холсвіл, в якому населення 2 тисячі населення, але зводиться туди 4 тисячі учнів. І ці учні, стадіон, я пам'ятаю, штучним покриттям по цьому стадіон, жердиною пригають через жердину діти, на поле, пам'ятаю, піднімається, ліфт піднімає на поле. Тобто це зроблено є, дуже, це я якісно, вас. Це всі звозять туди, з 80-тисячного округу звозять в одне місто, звозять всіх учнів. Такого ми маємо дійти до такої якості, але, в принципі, ми якраз починаємо ці кроки. Але за допомогою, звичайно, спеціалістів ми повинні до того дійти. А фінанси... Ми робимо акцент, і тільки що пан Даріушу сказав,
акцент це все ж таки там вирішували щодо якості освіти. Ми зараз говоримо про якість освіти. Будь ласка, пані Оля. І дуже хороша ідея, от і в тому, щоб ми створювали опорні школи і базові навчальні заклади. Що таке опорні і базові навчальні заклади? До речі, хочу сказати, що об'єднані територіальні громадам легше зробити опорний навчальний заклад, як його робити в районі. Тому що вони мають певну кількість населення, мають базову школу, де велика кількість дітей. На даний час Шумська створила об'єднана територіальна громада опорний навчальний заклад в Шумську самому, де з трьох сіл будуть довозитися діти. І, власне, фінансування, кошти, які виділяються на опорні навчальні заклади, ну не тільки з державного бюджету, а й з міського бюджету, вони, власне, можуть покращувати матеріально-технічну базу таких навчальних закладів. Пані Олю, одразу питання от на засипку. От був дуже хороший приклад, пан Володимир сказав. Опорною школою може бути не обов'язково та школа, де найбільша кількість населення проживає, так? Ні. Це може бути і десь сільська школа, де... Так. Так. Де хороші є умови, де не треба заново це все будувати, і є якість освіти. Тобто і там, на базі цієї сільської школи, можна робити опорну школу. Найпершою умовою опорного закладу – це не менше 250 учнів. Це опорний заклад може бути. Якщо немає тих учнів, враховується конкурентність їхньої освіти. Якщо об'єднані територіальні громаді немає такого навчального закладу, де є 250 учнів, а є менше, тоді вони можуть на цьому навчальному закладі створювати опорний навчальний заклад. Але про якість, про яку ви говорите, ми далі наголошуємо, що в більшій школі якість освіти краща. І призерів на олімпіадах, на будь-яких інших змаганнях ми маємо завжди більше. А результати знову враховуються? Звичайно, що враховуються. І, власне, з таких навчальних закладів результати ЗНО у дітей набагато кращі і вищі. І якщо ми на сьогоднішній час будемо говорити, то за останніх 5 років, що я проводила статистику, ми жодного малокомплектного школи не мали призерів на олімпіадах. Жодного за 5 останніх років. І який би там класний вчитель не був, дитина не досягла. Про те, що говорив пан Олег, вони не мають конкуренції, не мають можливості до кого тягнутися. Великий клас. І немає середовища. Так, великий немає клас. Немає соціалізації серед підлітків. Ми говоримо, чому? От чи в тому самому Шумську, чи будь-якому іншому районному центрі ми маємо в класі 10-15 відмінників. А тому що дитина має, от він може, а я що не можу, я можу теж. Просто приклад, чому в Шумську в громаді є зараз 42 призери в громаді, а поза громадою є 30%, в них тільки 6 призерів. Шумськ 42,6. Пане Любомире, мене цікавить, що ви, бо не знаю, що ви тут говорили, але мене цікавить, що ми от пана Дар'ю ще відкоментували оці його цифри, бо він називав там 25 чи 30 з хвостиком мільйонів, так, на школи, здається, пішло. І загальний бюджет він теж назвав, тобто який відсоток. І тут це варто теж враховувати, порівняти. Будь ласка. Ви знаєте, ми молода громада, яка утворена 18 грудня, і десь... Минулого року. Так, формування нашого бюджету пройшло так пасивно за нашої участі. Сьогодні бюджет спрямований на освітню галузь у нас 13,5 мільйонів. З 28 мільйонів, 28,7 мільйонів всього бюджет нашої громади. Тобто це майже половина? Майже половина. А тут ми мали іншу статистику. 250 чи 270%. Так. У вас 70%. Так. На освіту йде 70%, але на у вас 50 з копійками. Але я перепрошую, майже 50%. Тут не враховано. В нас є міжшкільний навчально-виробничий комбінат плюс 800 тисяч. У нас є будинок дитячої творчості і екологоно-терористичний центр ще плюс 800 тисяч. Розумієте, воно, звичайно, буде становити тих самих 70%. Але ясно. Я хочу сказати, що, власне, ми молода громада, але ми прийняли вже положення про освітній округ. І сьогодні дійсно робимо такий вектор на створення опорної школи на базі нашої Залозецької спеціалізованої школи з поглибленням вивчення іноземних мов, де, власне, їзду будкам по Зазері також не одна школа нашої області. А скільки в школі дітей? 330 дітей. 330 дітей. Це немає.
Ну, до речі, цю школу часто чути на різних олімпіадах теж, і спортивних змаганнях вони беруть участь, і інтелектуальних змаганнях. Так що, ну, от такі школи. Вони говорять тільки за районний центр. Це не районний центр. Це школа, але вона має наповнюваність дітей. Мене цікаво... Я перепрошую, якщо можна ще одне. Коли ми говорили за дві складових, говорили, власне, про якість і про фінансування, то ми десь так чуть-чуть фінансування взяли, що це наче, так воно в нас склалася розмова, що це заробітна плата вчителів, утримання техперсоналу і так далі. Воно так наче получалося. І я абсолютно згідний, що фінансування школи освітньої галузі – це в першу чергу створення хорошої, міцної матеріально-технічної бази, з формуванням методичних кабінетів, створення хороших спортивних майданчиків, тому подібне. І ще один момент. Комп'ютери, інтернет, да, нормальна швидкість. Абсолютно швидкість, все, що будемо говорити, воно все буде йти на користь. І коли ми говоримо за довіз дітей, що треба сьогодні довозити дітей, ми забули ще одну річ. Нам треба зробити, в першу чергу, дороги, щоб 5 кілометрів ми долали не півгодини, не 40 хвилин. Ми повинні зробити хороші автобусні зупинки, де дитину ми проводимо, коли дощ, сніг, і проважаємо, і зустрічаємо. Тобто нам ще треба створити ту базу інфраструктури, яка би могла дійсно нормальні умови створити дітям добирання до школи. Дуже важливий аспект ви сказали. Пан Олег, бачу, аж так підстрибує, хочу щось сказати. Будь ласка. Ніхто нікому не забороняє, беріть і робіть. І хто сьогодні вкладає в освіту, той буде пожинати після того відповідні плоди. І сьогодні ніхто не говорить, що, повірте, якби в Володимира Євгеновича, чи ну, в любій громаді, скажімо так, була школа на такому рівні, щоб були ліфтом тебе піднімали на 3-4 поверх до спортзалу, так, там умовно, то я думаю, що половину області би возили туди просто дітей просто через те, що там є просто якість освіти. І, так як сказали, громада 2000 населення, і там 2000, наприклад, там студентів, які, ну, ми ж маємо досвід іноземний, так, є Гарвард, є там, ну, великі там навчальні заклади, вони розміщені в малих містах, в маленьких містах, там, майже такого, як нашого районного рівня, правильно? І вони від того мають свою відповідну економіку. Тому сьогодні, будь ласка, є конкуренція, хто кому заважає. Робимо школу, є сьогодні субвенції, які держава виділяє. Будь ласка, вкладайте її в освітні класи, в хімію, фізику, біологію, оснащуйте, піднімайте рівень конкуренції навчання, і до вас всі приїдуть і заберуть. Будь ласка. Ну, шановні колеги, тут ще треба одне додати. Згідно Конституції України, отримання загальної середньої освіти – це гарантія і право кожного громадянина держави. Діє сьогодні ще закон про освіту, старий фактично, і згідно цього надання цієї послуги – це державна функція. І тут ми з пані Олею вже дискутуємо про те, що сьогодні держава повинна забезпечити якість шляхом, в тому числі, і погодження призначення керівників тих нових шкіл, які утворюються, і інспектування шкіл. Але, знову ж, пані Оля говорить, що без погодження з об'єднаною територіальною громадою органи державної влади не мають права цього зробити. Тобто тут треба на законодавчому рівні також вирішити це питання. Тобто ви не можете інспектувати, іншими словами, ви з'ясовувати якість навчання, що є дуже важливим в цьому аспекті. Погляньте, політика об'єднаних територіальних громад така, ну і їм дають право, це вони самостійна об'єднана територіальна громада, яка має право призначати керівників відділів чи управлінь освіти. Колись це йшло за погодженням, проходили ви співбесіду, чи в обласній державній адміністрації, чи в відділі освіти, коли вас на директора школи призначали. Ну, по певній вертикалі, якби так, це все йшло. Так. На сьогоднішній час, на жаль, статистика показує, що керівників відділів освіти в об'єднаних територіальних громадах є навіть такі, де ми маємо студентів, які тільки закінчили вищий навчальний заклад, не маючи жодного дня робочого стажу. І ви розумієте прекрасно, що цій людині на такій посаді важко працювати. Я думаю, що в них десь фантазія, що це класно, круто, я начальник, але, на жаль, не завжди людина може з таким справитися. І ми маємо результати, коли в об'єднаних територіальних громадах начальники відділів працюють місяць-два і звільняються через те, що вони не мають можливості. Це не про всі громади.
Так. Я готовий. Я готовий. Пан Володимир заперечити. Я не стільки заперечити, я дійсно, я не, ну, на правах просто як голови об'єднаної громади, я дійсно, я розумів тоді, коли я створював відділ освіти в себе в міській раді. Я знав, що я з 1 січня 2016 року я не мав можливості створити, бо тому що громада велика. Я реально розумію, так само пропонував своїм колегам, головам об'єднаних громад, сказав, те, що не можна переварити, те й не робіть. Хто створив, хто не створив, в принципі, це їхнє право, також я зі всіма товариші завжди готові допомогти. Ми створили відділ після закінчення навчального року з 1 червня. Зараз дійшли до того, що ми, в принципі, маємо якісь напрацювання, маємо якісь проблеми, звичайно, проблеми завжди в роботі є, і так само наш відділ є. Тому я завжди буду захищати голів об'єднаних громад. Але у вас є кадри, які раніше працювали, звичайно, в відділі освіти, кадри, які але знають я, але цю я завжди, роботу. Але я завжди готовий працювати, і я завжди готовий, і, в принципі, пропонувати вам, як керівнику обласного відділу освіти, вам, як керівнику, як науковцям, приїжджайте в громади. Давайте не виступаємо тільки на телебачення, давайте приїжджайте в громади. Я завжди готовий спілкуватися я на це. Тому що набагато більше питань, чим ми зараз задаємо тут і говоримо тут, набагато ну, відносно дрібних питань є на місцях. Вони дрібні, але вони мають значення глибокі. Тому що, розумієте, я не є великий спеціаліст галузі освіти. Але я прекрасно розумію, крім тих, що там дороги, доступність, я дорожня спеціальність, я можу дуже багато розказувати, але я прекрасно розумію, які є питання в мене по кожному селі, по кожній школі. І я знаю, що ці питання можуть бути вирішені чи не можуть бути вирішені. Про фінанси говорити не буду, ми почали з фінансів. Але є питання, які дійсно можуть вирішитися. Але я ніколи не казав, що правда тільки на моїй стороні. Правда посередині завжди є. Не наша, не ваша. Але робити ми держава повинна втручатися, тому що конституційне право держави забезпечити якісну освіту і медицину. Так? Ну, ми про медицину тобто не говоримо. Тобто ви дасте право інспекторам хотів інспектувати якість звичайно надання освіти, якість роботи вашого відділу. Я хотів би на правах так, члена правління Асоціації об'єднаних громад, я б сказати, я б так само хлопців попросив би, щоб вони також, голови об'єднаних громад, також би мали би і допускали би ці всі речі, бо тому що вони дійсно також зацікавлені в тому, щоб в них були на території якісна освіта. Я не думаю, що це був би хто би проти. До пана Дар'ю, що хочу звернутися, який зараз в нас з Польщі на скайп зв'язку. Пане Дар'ю, скажіть, будь ласка, а у вас от є ця система перевірки якості надання освітніх послуг? Хто перевіряє ваші школи? Органом, котрий справує якість навчання є власна громада. І в громаді є така дівчина, котра переходить через всі школи і перевіряє, а також кураторіум. То є вже при губернаторі, котре щороку справджає, як діточки навчаються. І думаю, що в тих школах, то що пані Оля сказала, в великих школах є конкуренція, в великих школах діточки мають більшу можливість здобуття ліпшої освіти. А як здобуде ліпшу освіту, то відомо, що піде до кращого університету і в житті буде йому легше. Дякую. Ще скажіть таке. От за той період ви якимось чином скорочували кількість шкіл, переводили він в якийсь їх і нижчий ступінь, інший статус. Як ви це вирішували упродовж тих років? Я вже є війтом 12 років в громаді, котра має 5,5 тисяча людей. Шкіл було багато, навіть була така школа, в котрій було 9 дітей. І батьки мусили ще переконати, що навчання власне в тій добрій школі, де є багато дітей, принесе користь і для них, і для дітей. З-під дому, то що пан Григорій казав, відбирає автобус, довозить до школи, з повротом по навчанню привозить під дім. Батьки відбирають. І думаю, що батьки мусять ще переконати, що то неправда, що як нема школи, то село гмирає. В тій школі можна зробити щось іншого доброго, щоб люди могли спотикатися, але думаю, що важне, щоб діточки здобули добру освіту, були вśród конкуренції, брали участь в олімпіадах і мали можливість розвитку. Дякую вам. Ми ще
дозвольте до цього, що сказано все. Ми маємо на сьогоднішній час приклад, власне, освітньої субвенції, яку використовують всі без винятку тільки на заробітну плату педагогічним працівникам і її нарахування. Але ця освітня субвенція на даний час є в залишку по кінцевому року. І в 2018 році, що об'єднані територіальні громади, що райони, цими коштами можуть скористатися на закупівлю автобусів, придбання художньої літератури, бо як би не було, нашим дітям потрібно читати не тільки з комп'ютера, а й з підручника, з книжки. Також на капітальні видатки, тобто це ремонти шкіл, це придбання різних класів, комп'ютерних, фізичних, математичних, біологічних, тобто що бачить директор чи голова об'єднаної територіальної громади, чи будь-хто інший, він може це придбати. І, звичайно, що на енергозберігаючі технології. Воля для керівника освіти в районі чи в об'єднаній територіальній громаді на наступний рік буде надзвичайно велика. І це є великий плюс в тому, що будуть кошти на те, щоб щось зробити. Ну і разом з тим десь переоцінювати думку головам об'єднаних територіальних громад і районів, що фінансування інших працівників і енергоносії, це буде вже це їхня проблема і десь потрібно щось змінювати. Гаразд. Будь ласка, пане Олеже. Я в підтримку Олі Зіновійни можу просто сказати, що колись, як виділялася субвенція на всі потреби, тобто освітянські, ніхто ніколи не думав про питання нерозбереження, там, витрати на технічних працівників і так далі, так далі. Коли сьогодні це перейшли питання на органи місцевого самоврядування, всі зрозуміли, що прогаяли ми дуже багато років, ніхто не вклав кошти з районних, місцевих, з обласних бюджетів, ну, тобто зі всіх рівнів бюджетів, ніхто не вкладав кошти в нерозбереження, наприклад, там заміну котлів там, на твердопаливні котли. І чому? Тому що держава давала постійно гроші. Для чого було щось робити, якщо держава постійно дає гроші? Ми там в щось друге вкладаємо, в третє, в четверте, п'яте. Коли сьогодні це перестали на місцеві бюджети, переклали ці, ну, скажімо так, відповідальність, всі сьогодні зрозуміли. І хто колись скоріше це зрозумів і зробив відповідні там, утеплення своїх об'єктів, переведення в твердопаливні котли і так далі, сьогодні відчуває мале навантаження на місцеві бюджети. Хто цього не зробив, сьогодні відчуває шалене навантаження. І це вже є першим кроком для того, що якщо ми за щось відповідаємо, то ми маємо це робити. І коли до того ніхто нічого не думав, то зараз вже починається. І тому децентралізація якраз передбачає все в собі. Передача повноважень. Будь ласка, от є кошти, відповідайте за них, працюйте, робіть. Вам дали відповідні бюджети і робіть відповідну модернізацію, енерозбереження і так далі. І для цього у вас є всі ресурси і всі можливості. Але ще так, можна зауважити один момент. Тому зараз скажете. Я хочу сказати ще що. Ми говоримо зараз про те, що громади фінансують газ, світло і так далі. І не закриваючи шкіл чи не реорганізовуючи їх, не роблячи ніякої економії, ми, на жаль, економимо на здоров'я наших дітей. Бо бюджет виділений на газ, наприклад, 5 мільйонів, а потреба потрібно там 7 мільйонів, 8. І її що не буде дофінансовано. Що ми говоримо? Економте газ. Економте газ. Для того, щоб ми мали можливість війти ту суму, яка виділена для газу. І, на жаль, в цьому випадку ми маємо школи, де діти сидять при 10-15 градусах тепла. Через те, що не економили газ. Так. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Ви кажете, що там комп'ютерні класи в школах і так далі, і тому подобне. Я наводжу приклад. Наприклад, дошку до школи складалися, батьки купляли. Комп'ютер той самий купляли, батьки складалися. Металопластикові вікна, то ж саме складається, батьки купляють, батьки. Ремонти в школі також роблять батьки. Куди йдуть бюджет чи ті кошти, які виділяються на школу? Дуже актуальне питання. Ви з якої школи, якщо можете сказати, або хоча б з якого населення, ну, з якої громади? Тернопільського району. Тернопільський район. Так. Населений пункт який конкретніше? А давайте я промовчу про населений пункт. Зрозуміло, зрозуміло, бо є небезпека, що потім можуть так бути вжиті заходи до вашої дитини. Я в 11-му класі, і я не хочу, щоб були залізні оцінки. Я зрозумів. От правдиве
Дуже просте запитання, шановні представники громад, шановні представники освіти. Можу сказати? Будь ласка. Куди гроші діваються? Справа в тому, що, власне, ті всі кошти йдуть на заробітну плату педагогічним працівникам, іншим працівникам і енергоносії. І кошти, які б мали ще розділятися на заміну вікон, заміну котлів, парти, дошки, в заробітній платі. Тобто, наскільки я розумію, якщо би ми на даний момент, бо повертаємося до фінансів знову ж таки, якщо б ми здешевили, скажімо, навчання, так? Мається на увазі не в бік погіршення якості навчання. Це ще не буде цих грошей там. Ці кошти ми могли би використати? Якщо ми не зрозуміли саму тенденцію якості освіти, що, ото як говорять експерти і говорять фахівці з освіти, бо я сам не освітянин, але якщо б ми зрозуміли, що в конкурентному класі 20 чоловік виростає конкуренція і якість освіти краще, якщо ми це зрозуміємо, що освіта для дітей і всі решта до того наповнюючі, тоді ми відчуємо, що субвенція 9600 на дитину дає можливість додаткові ресурси тій школі, де є оті комплектації класів, так, по 20 дітей, по 30 дітей, дає додаткові ресурси покращити свій, скажімо так, матеріально-технічний стан тої школи. Це вікна, двері, туалети, там, ну, інфраструктуру школи мається. Пане Ігор, я зараз з технічною. Тому що, якщо сьогодні взяти, от знову ж таки, повторюся по словах Олі Зіновійни, сьогодні, наприклад, навантаження на одного учня в містах, це приблизно від 4 до 7 тисяч гривень. Коли виділяється 9600, відчуваєте, так, різницю? І навантаження на одного сільського учня – це від 20 до 40 тисяч. Тобто, якщо сьогодні кожній школі дати 9600 на кожного учня, так, то в тих школах, де є комплектація, де є, в принципі, по великому рахунку, всі нормально наповнені класи, є відповідна якість навчання, в них залишаться кошти стільки, що за 2 роки, там, чи за рік, чи за 3 – Цю школу вже потім можна буде, не знаю, золотом вимальовувати. І ті школи, які не будуть мати цього фінансування, автоматично просто закриті. Якщо ми сьогодні говоримо, що за кожним учнем йдуть гроші, так? Ми сьогодні говоримо про медицину аналогічно, за кожним пацієнтом йдуть гроші, так? Якщо ми це поставимо на перший план, тоді ми зрозуміємо і побачимо, що не потрібно збирати гроші з батьків, робити за кошти батьків ремонти, дошку купувати, комп'ютери і все решта. Звісно. Бо якщо взяти по закону. Бо гроші виділяються, вони просто нераціонально використовуються. Все. Тому що сьогодні, якщо збирають кошти з батьків, це корупційна складова. Будь ласка, ми постійно, я тут один на скрен так помітив. Пан Володимир хоче багато сказати, і пан Любомир, але ми трішки перетягнули ковдру на себе. Дійсно, питання, знаєте. Оце питання завжди грошей, завжди воно звучить. Але хто має дітей в школі, які вчаться в школі, вони, в принципі, я думаю, що всі мають зараз дітей в школі, вони вчаться, вони знають, як це питання вирішується, здавати чи не здавати гроші. Дійсно, в мене недавно дитина закінчила садочок, я, в принципі, знаю по прикладу нашого шумського садочку, він у нас єдиний, хоча колись було два, зараз єдиний, не вистачає, там також є проблема в Шумську, але, в принципі, знаємо, Скільки ми збиралися на садочок. Але я прекрасно знаю, коли тільки в місті був той один садочок, скільки ми фінансували його і скільки ми в нього вкладували. Як ми купували і басейни, там сухі басейни, і площадки, робили дах, опалення, вікна, двері замінили, все це. І знаєте, що після того на зборах було? Я також член батьківського комітету був. Знаєте, що батьки завжди говорили? Також я був членом батьківського комітету. Міська рада нічим не допомагає. Це завжди це звучало. Попри те, що було все це зроблено з боку міської ради. Один тільки заклад, а зараз закладів від 30. І ми реально розуміємо, скільки не вкладає в будь-яку школу, завжди всі знайдуться люди, які будуть казати, що нічого не роблять. Я ніколи не підтримую керівників з навчальних закладів, які беруть ці збори на вікно, двері, які ще може почекати. Прийде час, ми за державні програми чи за грантові кошти, ми завжди ці речі робимо і будемо робити. Тобто цього минулого року ми по Шумській громаді, в Іловській школі, також в великій школі, поміняли всі вікна і двері, в Шумській школі зробили дах, в Кордачівській школі зробили дах, в Обиській школі зробили дах. Тобто
600-700 тисяч по кожній школі і 1,5 мільйона на Тилівецьку школу. Тобто ми ці речі робимо і будемо робити, і будемо продовжувати робити. Звичайно, є речі, які дійсно парти і так далі здаються. Але є питання, оце опорні шкільки ми говоримо. Тобто на опорні школи окрема тема. Парти куплялися за кошти на опорну школу, комп'ютерні класи за опорну школу, по кошти на опорну школу, матеріальна база. Тобто це окреме фінансування. Ці окреме фінансування, ці речі є. Вони діють і будуть діяти в майбутньому. Тобто здавати гроші, на мою думку, не треба. Хоча, звичайно, є індивідуальні питання, які вирішують керівники навчальних закладів. Я, наприклад, противник того всього, але я розумію, до чого я зараз привів це своєю мовою. Зараз прийду до мене, не ми все рівно здаємо. Хай приходять навіть до мене керівника громади, в індивідуальному порядку буде вирішити. Не я носики, я противник те, щоб люди здавали кошти. Я навіть чую, скільки знають коштів, і я, ну, бо я знаю, що є люди, які можуть створити прецеденти, і я знаю, що є люди, можуть здати ці кошти на розвиток школи, а є люди, які, в принципі, сказати, їх змушують це минулого робити. Року в нас 3 мільйони гривень були виділені на одну опорну школу, близько 3 мільйонів. Це тільки на одну школу? На одну. Пане Любомир, будь ласка. Якщо можна, я так коротко десь підсумую те, що сказав Володимир, що це можна в трьох словах виразити. Це ініціатива, право і воля наших батьків. Я також голова батьківського комітету, і я завжди прислухаюся. Мають бажання люди покращити умови. Хочуть сьогодні, будь ласка, немає такого бажання, але має бути, відверто кажучи, одне середовище. Прийняли таку умову, значить всі її підкоряються. Ну, це моя думка. Дякую. Тепер, панове, бо мало часу залишається, але ну, яким шляхом треба рухатися? І так виходить, ну, поки що змальовується така картина. Я розумію, що для вас це буде непопулярне рішення вирішувати, яку школу переводимо в нижчий ступінь. Я вже не кажу, що закривати. Бо за вас голосують люди. І за інших голів. І абсолютно я розумію, чому люди не захочуть, бо оця теза, що є село, є школа, є село і живе село, десь все ж таки там є і своя, так би мовити, правда, бо ну, може ближче дітям ходити до школи. І села працює. І ще там якась є робота для людей. Це теж важливі питання. Але якимось чином всі ці нюанси треба вирішувати. Ми будемо чекати, поки вони відчують, маю на увазі ви, представники громади і інші громади, відчують те, що от по цих школах нема нас недофінансування і давайте вже тоді гостро відчуємо, будемо закривати, чи якимось чином рухатися іншим. Бо це вже буде, це, так би мовити, доводимо організм до гострої хвороби і вирішуємо її, там, цю проблему хірургічним методом. Бо оце вже, коли ми доведемо, це буде вирішування хірургічним методом. Я двох слов, це мудрий керівник знає, що зробити. Ви, як мудрий керівник, що будете робити? Я не буду казати, що я мудрий керівник, який є, такий є. Мудрий керівник завжди знайде можливість зробити так, щоб було сказати, відносно добре, тому що добре завжди не буде. Будь ласка. Лише одним реченням. Ми повинні зробити вибір, чи школа хата-мазанка 19 століття, чи сучасна школа інноваційна 21 століття, і все. Будь ласка. Ну, перш за все, ми повинні самі для себе, як фактично всі тут, переважна більшість чиновники і органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, скажімо так, ми повинні зрозуміти одне – якість освіти перш за все. Перш за все. Оскільки зараз у нас проходить цей процес, чому так зараз гостро звучить питання об'єднання територіальної громади, школи і так далі? Тому що от якраз… Процес пов'язаний оці децентралізації? Люба реформа, воно, звісно, що не популярні речі. Люба реформа. Але її треба робити. І, звісно, що сьогодні вже нема перекладання комусь на плечі, що зверху хтось має щось диктувати. Ми маємо це вирішити тут на місцях. І треба брати на себе відповідальність, треба сідати в громадах, якщо головам громад, нам, відповідно, на обласному рівні, сідати, говорити, спілкуватися, вирішувати ці питання, рахувати кошти, подавати відповідну якість освіти. І компроміс, знову ж таки, дасть ефективний результат в майбутньому. Я ще попрошу пана Дар'ю, що нам включити, бо я розумію, що ми вже практично завершили наш ефір.
Але порада від пана Даріуша, як нам зараз рухатися? Я думаю, що тут по температурі розмови пан Даріуш зрозумів, що це непросте питання зараз для України і, зокрема, для Тернопільщини. Але ми маємо якимось шляхом рухатися, нам це робити еволюційним шляхом, це все ж таки прискорювати і ставити людей перед фактом, як ми це робимо. Очевидно, що мусить бути якась еволюція, щоб люди переконати, що так як всі сказали, якийсь елемент один з найважніших. І думаю, що можна перевозити помаленьку діти, показувати інші школи, так як ми робили, показували поміщення, показували друзі, і люди переконалися, і самі батьки вже з тих маленьких шкіл дають діточки, мимо того, іж мають школу біля дому, перевозять власне до тої великої. Длатого думаю, що якість, бо в великій школі діти мають конкуренцію, беруть участь в олімпіадах і краще знайдуються в житті. І длатого бажаю для України, для громад, щоб перейти то ту еволюцію і щоб школи поклали на якість, не на кількість, але на якість, і не тільки заплати для вчителів, але також, щоб вони дали труд в навчанню тих дітей всіх. Дякую. Пане Григорію, наостанок, наука нам може допомогти цей метод пришвидшити? Бо ми бачимо, пан Даріуш сказав дуже простий технічний спосіб – возити дітей з малих шкіл, батьків, і показувати великі школи, і показувати, як екскурсії. Іде навчання, проводити екскурсії. Дуже простий, але дуже, як виявляється, ефективний метод, бо так робили поляки. Перше, досвід маємо, а наука доводить, що якість навчання дітей в великому колективі буде вища. Дякую. Я усім дякую за участь у нашій програмі. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. Сподіваюся, що результати нашого обговорення будуть, бо це обговорення може далі хвилею перейти в громади і в малі села. Бувайте здорові!